Час новин. Для вас працюють команди «Фактів» та «Віко». Ще мінус 250 окупантів за минулу добу. Росіяни продовжують гинути на українській землі, втрачають і свою техніку. Так, від початку повномасштабного вторгнення в Україну окупанти втратили вже майже 33 тисячі особового складу. Близько 1500 танків, 3500 БМП, більше 700 артилерійських систем, 230 одиниць реактивного вогню, майже сотню засобів протиповітряної оборони, збито 591 безпілотник, 213 літаків та 179 гелікоптерів. Знищено майже 2500 автомобільної і 55 одиниць спецтехніки, 129 крилатих ракет, 13 кораблів та катерів. Порічало й у рядах російських пропагандистів. На війні в Україні загинув Сергій Паснов, начальник групи інформаційного департаменту Росгвардії у званні полковника. Це підтверджують у Росії. До України Паснов приїхав ще на початку повномасштабного вторгнення і у складі угруповання ВІ проривався до Гостомеля. Потім брав участь в окупації низки населених пунктів Харківської та Луганської областей. Свого часу Паснов працював редактором військової газети «Зоркі часової» та у журналі «На бойовому пасту». Близько півночі російські війська з ураганів касетними снарядами обстріляли місто Апостолове Дніпропетровської області. Четверо мирних мешканців загинуло, ще один чоловік дістав поранення. Зруйновано і пошкоджено з десяток будинків та лікарня. Апостолове знаходиться у радіусі дії російських РСЗВ, тож людям пропонують евакуацію до Кривого Рогу. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, російські війська забороненими касетними снарядами навмисно гатять по житлових кварталах, до яких дістають. Пряме влучення в один житловий будинок, більше п'яти частково зруйнованих. Два дні назад вночі від обстріляний був місто Зеленодольськ. Там більше шести приходів оцих РСЗО, прямі влучання в житлові будинки, в дитячий садок. Це взагалі жахіття. Там, де стоять кроватки дитячі, теж ця ракета туди влучила, пробила потолок. Це хорошо, що нема там діток. Там прямі влучання іменно по житловим будинкам. Ворог продовжує нещадно обстрілювати Луганщину. В облвійськадміністрації повідомляють про велику кількість поранених у Лисичанську. Там за учора постраждали щонайменше 8 будинків. Ще 14 зруйновано в Гірському. А у Сєвєродонецьку ворог вкотре поцілив по Азоту. Хоча в місті підірвані вже всі три мости. Виходи для наших захисників ще є, твердять у місцевій військовій адміністрації. Ми контролюємо промислову зону, периметр, який забезпечує сполучення з Лисичанськом. Бої йдуть за середмістя, ну фактично за середмістя, і здійснюється намагання витискати ворога подалі до центру міста. І ну, це така перманентна ситуація з частковими успіхами, десь може з тактичними відходами. Але ситуація, ну так скажемо, важка, але стабільна. На Донеччині впродовж минулої доби окупанти вбили 3 людей, ще 4 отримали поранення, і 19 людей зазнали поранень внаслідок обстрілів за минулу добу на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній раді. Під ворожі обстріли потрапили 5 територіальних громад. А на Харківщині за добу поранено 7 мирних мешканців. Окупанти поповнили військо резервами і намагаються відтіснити українських військових від російського кордону. Ворог намагається відбити звільнені українською армією території, застосовує бойові вертольоти. Попри те, що сили нерівні, українські воїни стримують ворога. Тримаються і тривають запеклі бої поблизу Рубіжного. Окупанти перейшли до штурму, а в населених пунктах обстрілюють будинки мирних жителів. За добу в області сталося 8 пожеж через обстріли. Російська армія вдарила по Малинівці Чугуївського району. Поранені 2 чоловіків та жінка. Пошкоджені будинки, великі пожежі, Коробочкиному та Либ'яжому. Горіли житлові будинки, гаражі, транспорт. Обстріляли Балаклійську громаду. Є поранені ще 2 людини, травмовані обстрілами в Кутузівці. Знову обстріляли Золочів. Цього разу застосували снаряди на парашутах. Пошкоджені будинки, обійстя, зайнялася пожежа. Україні необхідна сучасна протиракетна зброя. Президент Володимир Зеленський у зверненні розповів, що постійно звертається до міжнародних партнерів з проханням надати нашій країні захист проти російських ракет. У нашої держави його поки немає в достатній кількості, тому президент наголосив, затягування з наданням протиракетної зброї не має виправдання.
Нашій протиповітряній обороні вдалося підрізати крила російським ракетам. Частину ракет, які окупанти направили проти наших міст, вдалося збити. І це врятоване життя, це врятована інфраструктура. Але вдалося збити тільки частину. На жаль, є жертви, є руйнування. Президент України також розповів і про ситуацію на фронті. Найбільш жорстокі бої нині в Сєвєродонецьку та в сусідніх містах і громадах. За словами Володимира Зеленського, саме Донбаський напрямок визначатиме, хто домінуватиме найближчі тижні. На півдні Збройні сили тиснуть на ворога. Ключова мета – звільнення Херсона. Тема війни в Україні стала головною на виставці озброєнь у Франції, яку влаштовують раз на два роки. Свою продукцію представляють оборонні компанії 60 країн світу. Тут і новітня бронетехніка, і авіація, і захисне спорядження, і дрони, які змінили уявлення багатьох про сучасний збройний конфлікт. Більше розкаже Олександр Мужичук. Війна в Україні – головна тема виставки озброєнь «Юросатирі», яка днями відкрилася під Парижем. Правила гри вперше у військовій історії змінюють дрони. Ці ще донедавна іграшки для повітряної відеозйомки тепер широко застосовуються через свою ефективність на полі бою. Їхня функція – наведення гармат та нанесення ударів з повітря. Артилерія в наші дні керується цими маленькими безпілотниками. Маленький дрон за $2000 летить до ворога і звітує людям, які контролюють артилерію, у реальному часі, де перебуває їхня ціль. Після вогню артилеристи можуть одразу оцінити бойові втрати ворога і в разі необхідності відкрити повторний вогонь. Ось чому ці дрони настільки руйнівні на полі бою. Найновіший тип озброєння – американські дрони камікадзе Switchblade, які ще називають літаючим боєзапасом. Партію таких безпілотників США направили Україні. Ці керовані ракети здатні вражати ворожі цілі з відстані в десятки кілометрів. Їхня вартість починається від $6000, що за військовими мірками – копійки. Найменший Switchblade 300 солдати можуть носити в наплічнику. Трохи більший Switchblade 600 здатний знищувати бронетехніку. Через малі габарити, високу швидкість і безшумний політ ці дрони практично невразливі. Але не для так званих глушилок. Поширення безпілотників створює новий виток інженерного протистояння між шифрувальниками радіохвиль та системами їхнього заглушення. Компанія Томаса Дюрайона у Франції розробляє трекери та датчики розташування, якими оснащуються бойові дрони, а також пристрої у формі пістолета, якими можна вивести з ладу ворожий безпілотник. Думаю, це змагання між системами боротьби з дронами та виробниками безпілотників. Ми побачили в Україні, що проблема полягає в тому, що якщо ви увімкнете глушилки на максимальний рівень, у вас взагалі не буде зв'язку, тому треба шукати баланс. Російська агресія в Україні змінила уявлення багатьох про сучасний збройний конфлікт. Після десятиліть недофінансування виявилося, що низці європейських країн потрібно відновлювати потужності для виробництва необхідної в сучасних реаліях кількості озброєнь. На відміну від попередніх років, зараз на виставці у Франції немає Росії, другого за величиною експортера зброї у світі. Водночас країни Балтії та Східної Європи подвоїли чи навіть потроїли кількість своїх стендів. Олександр Мручук, програма «Вікне СТБ», єдині новини. Сполучені Штати спільно з європейськими країнами зведуть тимчасові зерносховища на українському кордоні для вивезення збіжжя з України. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Напередодні стало відомо, що уряди країн ЄС розглянуть можливість надання Україні тимчасових сховищ для зернових, щоб допомогти в збереженні врожаю та забезпеченні майбутніх поставок на світові ринки. Нині в умовах морської блокади Росії Україна налагодила два канали експорту зерна через Польщу та Румунію, а також веде переговори з країнами Балтії. Ми тісно співпрацюємо з нашими європейськими партнерами, щоб вивезти 20 мільйонів тонн зерна, що застрягли в Україні, на ринок для зменшення глобальних цін на продовольство. Також ми працюємо над планом, щоб вивезти зерно через інші країни залізницею. Але Україна має таку ж систему залізничних доріг, що й Росія, де ширина колії відмінна від європейських. Тож ми зведемо тимчасові елеватори на кордоні України із, зокрема, Польщею, щоб переправляти зерно з українських вагонів у зерносховища і далі морем по всьому світу. У російському Красноярську мешканцям однієї з квартир зафарбували вікна через антивоєнні гасла. Як повідомляє Радіо Свобода, жителі оселі на вулиці Лінійній висловили свою незгоду із вторгненням російських військ в Україну, вивісивши за одним склом український прапор, а за іншим плакат «Ні війні». Незабаром невідомі підігнали автокран та зафарбували частину вікон, щоб приховати прапор та плакат. Нагадаю, після вторгнення в Україну в Росії запровадили військову цензуру. З кінця лютого
Роскомнагляд заблокував понад 3 тисячі сайтів, включаючи соцмережі та особисті сторінки користувачів, які виступають проти війни. До кінця травня за статтею про дискредитацію Збройних сил Росії звинуватили понад 2 тисячі росіян, їх оштрафували на суму понад 25 мільйонів рублів. За статтею про поширення так званих фейків про армію окупантів порушено більше півсотні кримінальних справ. Обвинуваченим загрожує до 15 років позбавлення волі. Понад три десятки людей зі Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки та Бахмута вивезли за останню добу до Дніпра волонтери. Жителі Бахмута, зокрема, евакуювалися буквально під артилерійськими обстрілами. Росіяни гатять по місту цілодобово. А на самій Дніпропетровщині уже владі довелося евакуювати жителів прифронтової Зеленодольської громади. По ній росіяни б'ють забороненими касетними снарядами і окупованої Херсонщини. Нещодавно загинуло двоє людей. В последнее время сильно стали очень сильно бомбить, очень сильно. И недавно градами били. Ой, страшно вспоминать. 65-річна пані Тамара мешкає у 9-поверхівці біля залізничного вокзалу у Бахмуті. Там нещодавно прилетіли у торговельні кіоски. Каже, їхати з міста її вмовив син, який нині на фронті. Та вмовити евакуюватися чоловіка пані Тамара не змогла. Люди до останнього тримаються. Мужа не уговорила, муж залишився. А син, ну, в теробороні, возле Константиновки. Його не бачила 4 місяці. Писав смс-ку. Я ж, мама, уїжджай, мама, уїжджай, мама, уїжджай. Я написала, що їду. У Дніпрі нині 30-річна Аліна з 11-річним сином Іваном. Каже, до того, що у Бахмуті постійно чути свист від прильотів снарядів, вже звикла. Та коли влучило у будинок, де мешкає сестра, вирішила таки евакуюватися. Второй этаж ушов, все. Второго этажа нет. Пострадало три дома. Сусідній дом згорів вообще був. Ну, ще. Від початку повномасштабної війни евакуює людей з Харківщини, Донеччини та Луганщини 39-річний Олексій. Кілька днів тому був у Лисичанську. Дорога до нього нині смертельно небезпечна. Льоху треба не кидати. Зараз чоловік їздить у Бахмут. Обов'язково везе туди гуманітарку. А назад повний бусик людей. Каже, Бахмут нині під дуже сильними обстрілами росіян з реактивної артилерії. Тож люди уже чекають у визначених місцях, які постійно змінюють. Поки що виїхати із зони обстрілів ще можна. За півгодини, поки ми там знаходилися, 8 прильотів града. Тобто ми оце все чуємо. 2 дні назад почти десь біля нас. Там війна прямо в місті. Є у мене на телефоні відео, де ракета прямо посеред нашого маршруту, посеред асфальта торчить. А це вже евакуація на Дніпропетровщині. Жителів Зеленодольської громади вивозять до Кривого Рогу. Це прифронтова територія, яка потерпає від постійних артобстрілів росіян з окупованої нині Херсонщини. Лише протягом останніх кількох днів від прильотів там загинуло двоє людей. Зруйновані 120 будинків. Постійно під обстрілами, бігаємо в погріб постійно. Та не бігаємо, сидимо коло погріба. Сидимо коло погріба вчора, позавчора. Це дуже важко, дитина здригається. Морально, фізично дуже устаємо. Це почалося позавчора, вчора ті обстріли, вчора застало мене на дачі, що я до землі прижалася і молилася, Бог. А сьогодні діти кричать, виїжджай, і все, собрала манатки і опять в дорогу. Протягом дня з громади вдалося вивезти 76 жителів. Попри постійні обстріли, більше половини мешканців ОТГ, а це 18 тисяч, залишилося. Та якщо ситуація не покращиться, людей вмовлятимуть на переїзд до безпечних місць. Дуже пекельна остання ніч була. Були обстріли населеного пункту, майже все місто було під обстрілами. Тому для того, щоб надати можливість, ми розуміли, що люди почнуть панікувати, і у них немає можливості виїхати. Тому що у нас ні на заправках палива немає вже третій місяць, ні перевізників по місту. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Ризикували життям, аби врятувати 4 павучів і декоративних курочок. Зоорятувальники з Харківщини поїхали в Руські Тишки, що зараз активно обстрілюється ворогом, аби евакуювати звідти покинутих під відкритим небом тварин. Волонтерів покликала на допомогу жінка, що і сама прихистила 30 собак, а напередодні в її будинок потрапив ворожий снаряд. По сусідству у небезпеці знаходились і 2 пари павучів та 8 декоративних курочок. Волонтери знайшли там ще й пораненого кота і
двох песиків. Усіх тваринок вдалося вивезти у безпечніше місце.